Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбинчук. Дніпровські підприємці відбудували зруйновані будинки у Чаплиному. Тож сьогодні в наших гостях Євген Довгун, підприємець, співзасновник української компанії з виготовлення систем скління. Також сьогодні в наших гостях Олексій Манько, підприємець, співзасновник української компанії з виготовлення систем скління. Я вас вітаю. Вітаю. Ну що ж, почнемо перш за все про будинки. Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, власне, чому ви вирішили відновити будинку, як це все було? Ну, по-перше, я родом народився в Чаплині, в школу ходив там, якби це моя родина, по більшому счету. І коли 24 числа, як мені почали дзвонити всі родственники, сусіди, друзі, то якби зразу війна, можна сказати, тронулась нас. В этот день. И как бы долго не думая, с Евгением посоветовались и сразу же там 26 числа выехали в Чаплине подивитися, що там натворили ці орки. І що ви побачили? Сум. Ті розірваті ями, будинки без скла, без криш. А саме печальне – це люди, в яких смуток в очах був. І люди не знали, що їм робити, як жити далі. І вони були, як вроді би, загнані в тупік. Як багато ви побачили будинків зруйнованих? Ну, у нас більше 50 штук було зруйнованих будинків по 4 вулицях, які були прибережні до залізничної дороги. І, ну, якби ми питалися допомогти тим людям, яким ніхто взагалі не хотів допомагати. Це люди, які не працюють на залізниці, не працюють там в якихось службах, образно люди, які нікому не треба. Ні селищній раді, ні місту, нікому. Ну, фактично, таких людей насправді було дуже багато. Дуже це багато, сталося так. Масштабно. І цей весь час та 3 райони Дніпропетровщини, так, мінімум, обстрілюються постійно. І роботи, м'яко кажучи, дуже багато. І ви туди поїхали, власне, як обирали будинки, яким допомогти? І чи планували взагалі це робити до того, як виїхали на місце? Ну, якби планували, спочатку, може, треба комусь там допомога в техніці, в посуді, в мебелі, ну, мало те, що можна зараз поїхати купити, швидко, ну, людям на перший час допомоги. Ну, а потім, як почали ходити по вулицях і дивитися на це все зруйнування, то зрозуміли, що можемо більше, давай попробуємо. По максимуму допоможемо тими самими вікнами, так як ми спеціалізуємося на вікнах. І отак якось, ну, в перший день, коли ми були, ми там були раз 4-5, то в перший день нам сказали, ну, роздали ми свої телефони людям, що треба, чим зможемо, тим поможемо. Багато людей дзвонило потім? Ну, всі якби більше обращалися до нашої старости селищної ради, а вона вже нам телефонувала і там просила ту мікрохвильову піч, то чайники, таке, якби, ну, ми привозили. А потім, там, де-то числа 27-28, мене набрала знайома з Турції, яку я знаю з дитинства, якби, і попросила, ну, вона от дізналася, що ми спеціалізуємося на вікнах, типу, попросила знижку. Говорить, допоможи батькам поставити вікна, тому що, ну, тяжело їм. Ми поїхали в Чапліно і зрозуміли, з Євгенієм посоветувалися, що яка знижка може бути тут. А її батьки проживали її саме батьки в Чапліно? Проживали якраз чітко над першою воронкою, яка прилетіла, де снесла повністю весь будинок, і де були загиблі 2 дітей. І ми, ну, якби довго навіть не думали і вирішили, що треба зразу ставити вікна, а коли приїхали, побачили, то в людей і даху немає,
Тут були будинки, які були так просто, і повністю зруйновані, і там, де, да, і або де просто дах, немає або даха, вікон, нічого немає там. Стеля пала, ну якби. І ми одразу вирішили, що треба робити і те, хоча ми з кришами якби не працюємо, але знайшли людей, які також відгукнулися. В кратчайші сроки відгукнулися, за два дні відремонтували дві криші з нуля, якби, ми за свої гроші покупали матеріали, а люди за роботи допомагали хто як міг. Я так розумію, що власне люди, які там мешкають, чи долучалися вони до основної роботи? Чи в основному у всіх була робота у своєму дворі? Фактично? Я хочу відмітити той факт, що коли ми туди приїхали перший раз, приємно було бачити, як всі люди скооперувалися, і кожен сусід сусіду допомагає, всі допомагають. І також ми побачили дуже багато техніки, почали з'ясовувати, що це за техніка, від кого вона. І з'ясували, що тим людям, які працювали на Укрзалізниці, Укрзалізниця виділила техніку, людей, там, і Укрзалізниця їм вставляла і вікна, там, ремонтували і кришу. Тобто вони допомагали людям, але допомагали тим, хто працює на Укрзалізниці. Так. І була як багато будинків власне вам вдалося допомогти? Ми спочатку, коли їхали, ми вирішили, ми з першого дня війни допомагаємо ЗСУ. Ми вирішили не розповсюджувати нашу допомогу на всіх, не розмазувати її, а допомогти конкретно одній сім'ї. Потім ми з'ясували, як сказав Олексій, що його знайомим треба допомога. Ми приїхали до них, це їх звуть Анатолій та Алла. Поки ми там розмовляли, знімали заміри, Анатолія, це хазяїн будинку, його набирали волонтери, він сказав, що приїхали хлопці, які допомагають ставити вікна та будуть відновлювати кришу, передали мені слухавку, і волонтери мені сказали, що також в Чаплина є ще один пошкоджений будинок, дуже попросили допомогти, так як в цьому будинку живе старенька жіночка, а в неї під опікою 8 неповнолітніх дітей. Внуків? Там внуки, правнуки, тут таке. Звісно, і не змогли відновити. Так, і ми, звичайно ж, після того, як зняли всі заміри у Анатолія та Али, поїхали до цієї жіночки, Наталка її звуть, і зняли заміри у неї, і таким чином ми планували допомогти відремонтувати один будинок, але так вийшло, що допомогли двом будинкам. Перед ефіром ми спілкувалися, і пане Євген, ви казали, що це не єдине направлення так, вашої діяльності, ви також допомагаєте ЗСУ. Чи можете детальніше розповісти, як саме? З першого дня війни ми з Олексієм вирішили, що ми не будемо стояти осторонь та допомагати нашим хлопцям в ЗСУ. В частності, наша допомога йде... Але ми не називаємо ніякої бригади і батальйону. Будь ласка, дякую. Так, допомагаємо ЗСУ. На даний час ми відправили на фронт за власний кошт 7 автомобілів, які були повністю загружені від смаколиків, від газірованої води, шоколадок, енергетиків, до бронежилетів, касок, коліматорів. І з останнього, буквально 2-3 тижні назад, ми відправили 65 комплектів нової форми. Я так розумію, у вас є немаленька аудиторія на Фейсбуці, це донати. Чи все ж у вас є отак якась база підприємців, з якими ви співпрацюєте? Ми використовуємо для допомоги виключно наші кошти. У нас нема ні фонду ніякого, ми ні з кого не збираємо. Там були спочатку спроби щось зібрати. Я спробував зі своєю аудиторією. Нічого цього не вийшло, не вийшло. Тому я вже бросив цю ідею. Ми просто допомагаємо власним коштом, наскільки можемо, наскільки допомагаємо. Це вже багато. Євгене, також кілька слів про те, що справді зараз малий, середній бізнес дуже багато робить для ЗСУ конкретно. От я знаю, що не просто ця система, а от саме
обирають такий шлях, як з рук в руки передавати, або конкретно якимось військовим, яких особисто знають. Це адресна саме допомога. Ми вибрали саме такий шлях. Ми допомагаємо виключно тим людям, яких я знаю особисто, або тим людям, які, ну, яких рекомендують ті люди, які мене знають. Тобто ми не відправляємо гроші в фонди. Ми вибрали другий шлях допомоги. Зрозуміло. Олексій, також вас хотілося б сьогодні запитати. От наразі, здавалося б, будівельні фірми, там, фірми, підприємства, які займаються виготовленням скла, все, що зі склом пов'язано, через те, що багато скла, вікон, дверей вилітає через обстріли. Здавалося б, зараз у цих підприємців дуже багато замовлень і бізнес фактично зростає. Як у вас наразі ситуація? Ну, як в нас ситуація дуже, можна сказати, би так би плачевна, тому що ми спеціалізуємося більше на алюмінієвих вікнах, не на пластику. Тому що із-за цього якби ціна алюмінія суттєво виросла від початку війни, так як в нас все прив'язано до курсу євро та долара. Так само і склопакети дорогі. І в нас якби роботи, ну, фактично нету. Є там пару заказів таких, це якби цивільні, знайомим там застеклити так само будинок після прильотів або поміняти склопакети десь по прильотів, но того оборота якби і тих ресурсів, які були до війни, і зараз, ну, процентів на 5 ми працюємо. Як тримаєте взагалі підприємство, як тримаєте бізнес і при цьому ще й неабияк допомагає? Хочу відмітити, що від початку війни ми зовсім не скоротили нашу команду. Перші там два місяці, коли зовсім було незрозуміло, як далі жити, що далі робити, ми виплачували заробітну плату нашій команді, старали, намагалися максимально всіх наших співробітників підтримувати. І наразі потроху-потроху тримаємо бізнес власними коштами, власними заощадженнями. Ми розуміємо, що ті люди, які та частина нашої команди, яка працює з нами, якщо ми допомагаємо ЗСУ, то, ну, ЗСУ допомагаємо, там от в Чаплине відновлювали будинку, то чому ми не можемо допомогти своїй команді? Саме цьому ми намагаємося їх підтримувати по максимуму. Ми нікого не скоротили і не звільнили від початку війни. Угу. Відповідальний бізнес. Так. А скільки в команді у вас людей? Наразі в команді працює там 6-10 людей. Все залежить від об'єму заказів та, ну, саме об'єму роботи. А багато зараз бізнесу, хто може, також працює на міжнародний ринок. Чи думали про це? Або ж все ж у цій саме сфері вироблення скла? Звичайно, важко. Ми над цим думали, але наразі є великі проблеми з логістикою. Вся митниця перевантажена гуманітаркою і всім. Наразі ми вважаємо, це не таке срочне рішення, щоб виходити на закордонний ринок. Давайте спочатку буде перемога наша, а потім вже будемо думати про інше. І наостанок хотілося б запитати власне про плани в плані підприємства і от саме в волонтерській сфері. Ну, почнемо з вас, Олексію, а потім скажете. В плані підприємства йти тільки вперед. Дай Бог, ми переможемо і в нас закриють небо хоча б. І люди тоді хоч розправлять крилля. Тому що зараз кожен боїться щось строїти, щось планувати, тому що ніхто не знає, куди... Загалі, от купувати і вкладатися. Так, да, куди завтра, куди сьогодні прилетить, ніхто не розуміє це. Ну, дасть Бог, ми віримо за себе, що буде перемога, і тільки вперед, не шагу назад. Якби. Ну, так само і в бізнесі. Євгена? Олексій з приводу планів по бізнесу, в принципі, все сказав. Я хочу, маючи нагоду, звернутися до всіх глядачів та сказати, що ЗСУ наш щит, але кожен повинен допомагати не тільки ЗСУ, але й один одному. Наразі вже, як мені здається, немає дніпровських, харківських, сумських чи київських. Ми всі українці. Саме цьому ми переможемо благодаря нашому єднанню. Слава Україні! Героям слава!
і смерть ворогам. Я дякую, що до нас сьогодні прийшли. Дякуємо за ваш відповідальний бізнес, адже саме такі підприємці будуть відбудовувати і будувати наше майбутнє, нашу країну. Дякую вам. В наших гостях сьогодні був Євген Довгун, підприємець, співзасновник української компанії з виготовлення систем скління, та Олексій Манько, підприємець, співзасновник власне української компанії з виготовлення систем скління. Говорили про те, як підприємці відбудовували зруйновані будинки в Чаплиному і, власне, щодо діяльності їхньої в сфері допомоги ЗСУ. Дякую вам за увагу. З вами була Анна Грабанчук. А наразі телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».